Україна стала космічною державою, залишається її. Але в чому проблема наша з вами? Ми з вами пишаємось нашим космічним минулим. А наша задача, щоб ми пишались нашим космічним сучасним і майбутнім. І саме на це повинна бути скерована головна робота нашого Державного космічного агентства. Ви бачите, що в світі не всі радіють від наших космічних програм. Більше того, є постійні спроби, в першу чергу Російської Федерації, компрометувати нашу країну, привести до зупинки або блокування наших ракетно-космічних програм. І останні провокації навколо цього зайвий раз це засвідчують. Але, незважаючи на всі проблеми, ми повинні з вами впевнено дивитись в майбутнє. Без ракетно-космічних програм ми не будемо мати високотехнологічної країни, ми не будемо мати надійної, ефективної оборони і відповідної безпеки для нашої держави. Саме такі завдання ставить країна, ставить керівництво країни. І, безумовно, на цьому шляху головна проблема і головна задача, яку треба вирішувати, це, безумовно, позбутися проблем збитковості, кризових проблем на стратегічних підприємствах галузі. На цьому напрямку вже уряд зробив перші кроки, що стосується створення потужних концернів, що стосується створення, і ці задачі будуть, я сподіваюся, реалізовані ближчим часом, потужних науково-виробничих об'єднань, які позбудуться непрофільних завдань, а саме сконцентруються на тих задачах, які повинні ми з вами виконати як наш обов'язок перед державою, перед майбутніми нашими поколіннями. Я переконаний, що повинна змінитись і роль самої центральної установи державної, яка координує цей процес. Тому що останнім часом вона була посередником між бюджетом Кабінету міністрів, який панується, да, і галузевим підприємством. Тобто посередник, бюджетний посередник. А це повинен бути потужний проєктний офіс, який повинен проєктувати майбутні галузі, який повинен забезпечувати міжнародні зв'язки, міжнародні контракти і систему розвитку. На цьому шляху, шановний Володимирович, я переконаний, що ми не зможемо обійтись без притягнення дуже серйозних інвестицій в галузі. Ми не зможемо швидко підняти без цього. А для цього потрібна буде зміна і до законодавства, що стосується корпоратизації провідних підприємств. І на це нам треба сміливо йти, цим треба займатися. Треба знаходити надійних, перспективних партнерів для того, щоб дати нове дихання і не проходити шлях в 100 років, який ми повинні пройти фактично за 1-2 роки. У нас нема багато часу. Нам потрібні рішення, нам потрібні результати. Тому завдання дуже важливі, задачі дуже серйозні. Але я переконаний, що ми з вами здатні їх розв'язати. І нове керівництво, це вперше галузь має керівника, який переміг за конкурсом, який провів Кабінет міністрів. Я сподіваюся, що конкурсна комісія і Кабінет міністрів зробили правильний вибір. І критерії цього вибору будуть безумовні результати. Тому, шановні друзі, я звертаюсь до вас, країна чекає на конкретний результат. І в питаннях космічних наших нових напрацювань і рішень, і в питаннях, безумовно, реалізації потужних оборонних програм. Одна із них, ми от буквально перед цією зустрічю спілкувалися, Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо створення системи космічної розвідки в нашій державі. Зроблені перші кроки, але ж ми тут трошки починаємо глімувати. Це одне з питань, які ми повинні швидко розв'язати. І оборонні програми повинні мати пріоритет для реалізації. Тому вітаю з призначенням і сподіваюся, що результати вже ми відчуємо найближчим часом. Галузь повинна мати, і вона буде мати, вона їх вже має і буде мати, буде розвивати ключові компетенції для того, щоб виконати усі
завдання держави, які будуть поставлені перед галуззю і її підприємствами. Дякую за увагу.